Суд ухвалив рішення викликати трьох основних свідків у справі екс-розвідника Романа Червінського. Йдеться про його керівників у проведенні операції з вербування російського пілота. Так закінчилося засідання у справі екс-розвідника. Основним його питанням було клопотання прокурора щодо продовження тривання за ґратами обвинуваченого. Що з цього вийшло? Більше подробиць цієї резонансної справи розкаже Олександр Карамушка. Нині він наживо зі студією. Отже, колего, тобі слово. Коли наступне засідання, що кажуть адвокати Романа Червінського? Розповідай. Так, добрий вечір. Я хочу розпочати, звісно, з бекграунду. Засідання йшло приблизно десь 8 годин, і це було перше судове засідання у Кіровоградському районному суді саме з 19 квітня, з того славнозвісного 19 квітня, коли судді зачинилися і прийняли рішення за статтею 615, яка передбачає, що у військовий час, саме за комендантської години або за тривоги, суд без сторони захисту може ухвалити продовження тримання під вартою обвинуваченого, в даному випадку Роману Червінського. Вони тоді це рішення прийняли, тож Роман Червінський далі продовжує сидіти за ґратами до 18 червня. Далі адвокати подали апеляцію до Кропивницького апеляційного суду, аби це рішення відмінили. Проте апеляція, вона була також відхилена. Тож сьогодні це перше таке судове засідання, і ми журналістами зайшли до зали судових засідань, саме потім привели Романа Червінського, ми підійшли, запитали у нього, що ж, Романе, ви взагалі очікуєте від сьогоднішньої справи. Він відверто відповів, що я не очікую нормальної відповіді від суду, я не очікую від Феміди справедливого рішення, проте, каже, мені головне, що мене підтримують українці, що українці в мене вірять, і ця віра, звісно, дає мені сили, каже Червінський, йти далі, і послухаємо, що більш детальніше про це розказав екс-розвідник. Завдяки вашій вірі, саме вашій вірі, що ви є в мене, да? Ця віра збільшилася, вона проростає, вона скрізь. Вона навіть, от де знаходиш, там всі це розуміють, прекрасно всі розуміють, всі бачать, що це таке, вони сміються. Вони мені говорять, ви правильно робите, будіть цих суддів, це кошмар, їх треба виганяти. Цих. Тому що це все завдяки вам. І ну, хлопці сьогодні, бачите, сьогодні нові хлопці. Всі, хто є, навіть в тих умовах, де я знаходжусь, я усвідомлюю, що ми робимо правильні речі. І значить, така в мене судьба і таке призначення для того, щоб це показати і щоб всі це зрозуміли. Тож сьогоднішнє судове засідання, воно було одне із підготовчого процесу до повноцінного судового етапу. І саме прийшли частина постраждалих із аеродрому Канатове. Ось частина із них, звісно, була представлена адвокатами, тож мали заслухати їх свідчення про винуватість або невинуватість Червінського. І мали саме заслухати про матеріали справи, так, від захисту та сторони обвинувачення. Проте сторона захисту, адвокати Червінського, відразу подали клопотання Феміді, аби вони відвели від цієї справи двох прокурорів, Копця та Гаврищука, адже, за словами адвокатів, вони упереджені до Червінського, вони не допускають їх, адвокатів, до матеріалів справи і, звісно, вже надіяли не на одну кримінальну статтю, це за словами адвокатів. Суд, звісно, рішення це відхилив, то мається на увазі клопотання відхилив, і ніяк не могли розпочати наступний етап, це допит свідків, адже було дві повітряні тривоги у місті Кропивницькому, і навіть один обстріл сьогодні був Кропивницького. Тож після великої перерви суд повернувся до зали судових засідань, і відразу, звісно, сторона захисту сказала, що треба викликати всіх свідків, всіх постраждалих, і лише потім проводити судовий етап, судовий процес цей. І цим скористалась сторона обвинувачення. Олег Кобець, прокурор, подав клопотання щодо продовження тримання під вартою Романа Червінського аж на 2 місяці, тобто аж до середини серпня. Він каже, що у нього саме таке прохання до суду, адже якщо теоретично відпустити Червінського у червні, то він буде переховуватися від сторони обвинувачення. Далі більш детальніше прокурор Олег Кобець. На підставі викладеного вважаю, що таке клопотання підлягає задоволенню та прошу продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого кримінальному провадженню стані 3408 Червінському Роману Григоровичу строком на 60 днів без визначення розміру застави.
Аби пояснити, як взагалі захист сьогодні будував свою позицію, так, ось захисту Романа Червінського, хочу нагадати, що саме Романа Червінського вже обвинувачують у Держзраді та перевищенні службових обов'язків, що начебто 2 роки тому, коли він був частиною команди, яка проводила операцію щодо вербування російського льотчика, щоб заволодіти російським літаком, він, за думкою правоохоронців, начебто здав координати аеродрому Канатове Росії, і Росія обстріляла його улітку 22-го року. Це за думкою правоохоронців. Тож сьогодні захист взагалі казав суду, що у нас є докази, приводив всі докази, приводив аргументи, що були допитані ними особисто свідки постраждалі, які їм засвідчували невинуватість Червінського. Суд вже майже готов був іти до нарадчої кімнати, аби прийняти рішення. Проте сторона захисту подала, звісно, не те, що клопотання, вони попросили суд перенести це засідання до на іншу дату, адже ще не виступали люди, які б хотіли б на поруки взяти Романа Червінського, а вони вже не можуть стигнути до Києва. Тож кажуть, хай краще люди виступлять, ми закінчимо о 8-й годині і перенесемо на іншу дату. Суд це ухвалив, клопотання він ухвалив. І найголовніше, він ухвалив клопотання сторони захисту щодо долучення, нарешті долучення 3 свідків, 3 керівників Романа Червінського у справі вербування російського льотчика. Вони мають прийти на наступне судове засідання та засвідчити невинуватість, як кажуть, сторона захисту, невинуватість екс-розвідника. Далі послухаємо, що про це сказав Костянтин Глоба, адвокат екс-розвідника. На сьогоднішній день мене дуже радує той факт, що з'явилися потерпілі і адвокати потерпілих, які вже змінюють, я бачу, трішки свою позицію після почутого в судовому засіданні. Я сподіваюся, що на наступне судове засідання всі потерпілі все ж виявлять адекватне відношення до цієї ситуації і до почутого, і до того, що відбувається. Мене дуже порадувало позиція суду на сьогоднішній день, який нарешті задовольнив клопотання про виклик 3 основних свідків в даному кримінальному провадженні. Суд ухвалив рішення перенести судове засідання на 5 червня. Воно розпочнеться о 10:30. І нагадаю, знову-таки, що Роман Червінський зараз перебуває у Кропивницькому СІЗО. І за словами сторони захисту, там не взагалі не людські умови, і вони вже потім будуть клопотати, аби переводити Романа Червінського, звісно, в інше місце. Тож 5 червня ми будемо транслювати засідання наживо. Включайте наш YouTube-канал і самі присвідчитесь в тому, як буде проходити цей судовий етап. У мене на цьому все. Передаю вам слово. Олександре, дякую. Спасибі за таке докладне і скрупульозне включення. Я, приміром, знаю, який робочий день у тебе буде 5 червня. Наш Олександр Карамушка з Кропивницького.